Це був такий день, коли, знаєте, не можеш дочекатися, щоб якнайшвидше узяти в руки інструмент і пройтись їм улюбленими кущиками. Так, і вся знімальна група з нетерпінням чекала на приїзд новинки, яку анонсувала компанія «Штіль». Акумуляторні мотоножиці «Штіль HSA-30» – реальне втілення мрії господарів про ідеальний інструмент. І ці ножиці здатні закохати в процес стрижки навіть байдужого до садових справ. Ми дійсно не могли дочекатися ці мотоножиці, щоб познайомити вас з ними поближче і продемонструвати їх можливості у всій красі. Тихі в роботі, легкі, мов пір'ячко. Вага моделі HSA-30 складає всього 2,2 кг. Якщо ви маєте вже інструмент, що належить до лінійки акумуляторної системи AS, тоді для вас варіант комплектації без акумулятора і зарядного пристрою. У варіанті комплектації SET вони опиняться у вас в коробці. При першому знайомстві з моделлю симпатію одразу викликає компактний розмір ножиць, ергономічний дизайн та збалансованість, а вражає час роботи від акумулятора – 50 хвилин. Для захисту ножів і безпечного транспортування ці акумуляторні ножиці оснащено захисним чохлом. Маленький акумулятор AS2, який рекомендовано для цієї моделі, легко вставляється у отвір. Він має LED-індикатор заряду. Під час роботи або зарядки ножиць можна дізнатися про стан батареї, просто натиснувши на кнопку. Візьмеш у руки такий інструмент, і душа радіє. Для простого та безпечного управління «Штіль HSA-30» має дворучне керування. Початок роботи здійснюється одночасним увімкненням перемикачів на ручці та на задній рукоятці. Заднім важелем можна регулювати швидкість ножа. Цим досягається охайний і точний різ. Додатковий комфорт для користувача – м'яка поверхня для захоплення. Саме вона забезпечує помітно добре щеплення в будь-якому робочому напрямку. Майже одразу привертають увагу в цій моделі ножі. Їх довжина складає 45 см. Вони вирізані лазером і виточені алмазним диском. Загартовані ріжучі кромки витримають великі навантаження. Відстань між лезами – 22 мм. І це складові успіху і високої продуктивності різання, особливо в роботі з молодими пагонами. Перегвинчений направляючий кожух захищає ріжучі леза від пошкоджень, наприклад, під час роботи поблизу землі або контакту зі стінами. Живопліт біля вашого будинку буде мати гарантовано ідеальну форму. А ще приємна дрібниця – ось така петелька на задній ручці для підвішування і зберігання інструменту, наприклад, на стіні. У кожній такій деталі повага і турбота виробника до користувача. Робота у саду з такими ножицями, за нашими випробуваннями, тільки в задоволення. Тож, можемо рекомендувати вирушати за покупкою у магазин «Добрий господар». Придбавши техніку «Штіль» у офіційного дилера, ви гарантовано отримуєте увесь пакет задоволень, який закладено німецьким виробником. Найякіснішу оригінальну техніку, інформаційний супровід професійно підготовленої команди і повний сервіс від авторизованого сервісного центру.